Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні агенція Reuters опублікувала велике розслідування, присвячене ролі російських спеціальних агентів в українській державності, як такій, в силових структурах, у армії, у спеціальних службах. Це розслідування, зокрема, присвячено тому, як російським військовим вдалося за такий короткий термін пройти у зону Чорнобильської атомної електростанції. І яким чином росіяни сподівалися за короткий час захопити українську столицю Київ і створити там маріонетковий уряд на чолі із зрадником Віктором Януковичем. Розслідування також пояснює, чому сьогодні в Україні говорять про необхідність позбутися тих російських агентів, які ще залишаються на всіх рівнях управління. У тому числі так званих сплячих агентів, кроців, які можуть бути ще не активовані російськими спеціальними службами, але відіграють свою роль у якийсь інший вирішальний момент в стосунках між Російською Федерацією і державою, яку ця Російська Федерація бажає знищити – Україну. Є абсолютно очевидним той факт, що зараз в Україні питання того, наскільки ефективними є структури державності у боротьбі з цими російськими агентами, є досить важливим з точки зору виживання самої державності. Однак, чи можна вважати, що розслідування агенції Reuters є якоюсь величезною сенсацією для тих, хто жив в Україні всі ці три десятиріччя? Адже люди, які дотримувалися проросійських, антиукраїнських поглядів, ніколи їх не приховували. Це не якісь люди, які взялися ні звідки, а намагалися зробити вигляд, що вони великі українські патріоти. Зовсім ні, навпаки. Бажання продемонструвати, що Україна – це така собі частина руского міра. І що справжній український силовик і державник має за свою головну боротьбу, мету боротьбу з українськими націоналістами і радикалами, було мейнстрімом в українському політичному житті всі десятиріччя існування української державності, як такої. Боротьба з так званою партією війни в останні роки, після того, як Росія напала на Україну. Про цю партію війни почали говорити з 2014 року. І не дарма ж одним з головних мотивів політичної боротьби в Україні став доказ того, що це українське керівництво зацікавлено у продовженні війни з Росією, що це воно не може домовитися із російським бурдалаком Володимиром Путіним. Де, хочеться запитати, всі ці люди, які таке стверджують? Те, що націоналісти не дають можливості встановлювати хороші стосунки з Росією і Україною, і таким чином надають можливості розвиватися українській державі. Чи не це було головним гаслом передвиборчих кампаній Віктора Януковича і 2004-го, і 2010-го року? Чи не за цю ідею голосували мільйони наших співвітчизників, і зовсім не тільки у східних і південних областях України? Прихильників цієї ідеї можна було, на жаль, знайти і у центральних областях України, і навіть на західних територіях нашої держави. Теж була партія регіонів, партія російських агентів. І абсолютно очевидно, що коли проросійські сили приходять до влади, вони розставляють на місцях тих, хто лояльний їхнім поглядам і лояльний Москві. І мова йде зовсім не тільки про якісь там нотаріальні контори, а звичайно про Службу безпеки України, про Міністерство оборони України, яким в часи Януковича керували взагалі російські громадяни. А ще російські радники прем'єр-міністра Миколи Азарова, який просто сам по собі був російським агентом і ніколи цього особливо не приховував. А ще російські радники прямо в будинку Служби безпеки України. Це теж не було таємницею ні для кого, хто знав про те, як працює це відомство в часи Януковича. Ну, підемо далі в історію. 1994 рік. Обрання Леоніда Кучми президентом України.
гасла про те, що тільки відновлення економічних взаємин з Росією буде дозволяти Україні розвиватися як державі. Костянтин Затулін, цей російський шовініст і агент російських спецслужб в ролі одного з найголовніших учасників передвиборчої кампанії Леоніда Кучми поруч із Дмитром Табачником. Чому ми про все це забули? Чому ми не розуміємо, що ім'я цим російським агентам в українській державності – Легіон? Те, що українська держава взагалі після усього цього ще існує, це просто політичне диво. Її взагалі не мало б бути. Але я скажу, чому вона існує. Українська держава існує тому, що існує український народ. Що український народ, незважаючи на всі свої електоральні помилки, все ж таки був народом, який хотів, щоб ця державність існувала. І племені російських агентів в українській політичній підприємницькій еліті, тупі і жадібні, не вдалося знищити українську державу, як вони не намагалися і не старалися. І одним з величезних завдань цієї кровавої, жорстокої війни, яку Росія врешті-решт розпочала проти України саме тому, що не впоралися її мерзенні агенти, буде повне очищення від російської агентури в українському державному управлінні. Від совкового мислення громадян, які цим своїм совковим мисленням поставили і самих себе, і своїх дітей. Практично на грань виживання самої української нації, кожного її представника. Від руского міра, в ідеології і культурі. Від цього доведеться очищатися просто, якщо українці захочуть не розвиватися, не процвітати, а вижити. І ось про це розслідування агенції Reuters, з якого всім потрібно робити висновки, щоб потім на наступних президентських і парламентських виборах знову не зробити такої помилки, яка призведе до чергової катастрофи в історії української нації. Не треба думати, що помилки можна робити до безкінечності. Врешті-решт народи, які роблять помилки, зникають разом із державами, які вони намагаються створити. І треба завжди пам'ятати просту річ. Головною політичною задачею Російської Федерації є зникнення української держави з політичної карти світу. Українська держава має не існувати. І заради цього Росія буде робити все, що вона зможе зробити. Це не гра у війну. І не гра за якісь клаптики української території. Це гра на виживання українського народу і української держави як такої. І ось для того, щоб української держави і українського народу просто не було, щоб тут була Росія, і були потрібні всі ці агенти. І це просто потрібно усвідомити. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен вирішив поговорити з міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Не про українську кризу. Як можна зрозуміти, у Державному департаменті поки що не вважають за потрібне розмовляти з російськими бандитами щодо врегулювання ситуації в Україні, тому що бачать, що в Москві ніхто не бажає цього врегулювання. Про обмін в'язням. Як відомо, Москва звично тримає у в'язнях американських громадян, фактично тримає у заручниках, щоб добитися від Вашингтону звільнення якихось своїх цінних агентів. Знову ми про агентів. Тепер вже у Сполучених Штатах. Як відомо, і у Сполучених Штатах достатньо російських агентів. І спеціальні служби Сполучених Штатів просто можуть бути достатньо ефективними, щоб дізнаватися про таких людей, заарештовувати їх і відправляти до суду. Так от, хтось з цих агентів має шанс вийти з в'язниці, якщо Російська Федерація погодиться з пропозиціями Білого Дому щодо звільнення зірки американського баскетболу. Можливо, когось ще з американських громадян. Ось саме про це буде перша телефонна розмова державного секретаря Сполучених Штатів і міністра закордонних справ Російської Федерації, якщо вона відбудеться, звичайно. Для цього ще Сергій Лавров має повернутися з свого
африканського турне, яке закінчується у Ефіопії, теж є частиною геополітичної боротьби Росії з Заходом, тому що водночас в Африці знаходиться президент Французької республіки Еммануель Макрон, який також намагається затвердити власний вплив в африканських країнах і вимагає від африканських держав засудити звірячу агресію Росії проти України. Так що боротьба продовжується, можна сказати, на всіх континентах і у всіх вимірах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!